Овен, ваш розум зараз відкритий і вимагає їжі. Це відмінний день для того, щоб вчитися і дізнаватися нових речей. Цей день підходить для початку бізнес-проекту або подорожі. Ваша здатність висловлювати свої справжні почуття до друзів і сім'ї також посилені. Тілець. Ваше прагнення досягти мети дуже сильне, а ваші ідеї гострі і готові до застосування у реальній роботі. Ви докладаєте максимум зусиль і знаєте, що можете багато чого досягти. Ваші здібності до спілкування також посилені. Це відмінний день для того, щоб схилити навколишніх на свою сторону за допомогою промов і розумних аргументів. Близнюки. Сьогодні ви неймовірно чутливі, і це може принести як користь, так і шкоду. Якщо ви сконцентруєтесь на інших людях, то зможете легко вписатись у будь-яку компанію. Це вміння буде дуже корисне у будь-якій роботі. Відкладіть прийняття рішень, що вимагають чистої логіки, на інший день. Однак для фінансових питань сьогодні сприятливий час. Рак. Сьогодні ваша швидкість може сповільнитись досить для того, щоб ви реалістично поставились до своїх здібностей і очікувань. Врівноважити час і зобов'язання може бути важко, але це необхідно, якщо ви хочете, щоб все легко вийшло. Ви сьогодні будете сфокусовані на ділі і серйозно поставитись до всіх аспектів свого життя. На роботі ви зможете добитися відмінних результатів. Лев. Модернізація, реформування і принциповість – ось зараз ваші шляхи до зростання і зміцнення. Нові футуристичні ідеї є частиною цього, але не тільки, дуже важливо реалізувати їх на практиці. Припинення способів дії, які використовувались у минулому, недостатньо. Ви готові пробувати нові підходи та ідеї. Діва. Сьогодні на роботі можливі будь-які теми і види діяльності. Якщо є якийсь проект, який зараз здається складним, то дуже скоро з'явиться хороший план дій. Терези. Ви сповнені позитивної енергії, все, за що ви візьметесь, завершиться успішно. Намагайтеся не працювати занадто довго без перерв. Ви можете спробувати працювати швидше, але краще просто діяти ефективніше. Скорпіон. Сьогодні прекрасний день для складання планів завдяки ясному мисленню. У вас може з'явитися кілька різних способів дістатися до пункту призначення у проєкті або подорожі. Перш ніж брати на себе зобов'язання, не поспішаючи обміркуйте наслідки. Це відмінний день для спільної роботи. Ви зможете взяти на себе контроль над ситуацією у колективі. Стрілець. Ваше серце велике, як весь світ, не тільки для тих, хто близький вам емоційно, а й для всіх інших. Ваші нерви спокійні, а почуття гумору напоготові для того, щоб допомогти іншим людям. Козиріг. Яким би було життя без деяких тимчасових труднощів? Ви відмінно зробили свою роботу і можете переконати оточуючих в обґрунтованості своєї позиції. Якщо ваші ідеї трохи не визначені, то можливо саме зараз час переглянути цілі, до яких ви прагнете. Ви зможете досягти найкращих результатів, якщо в письмовому вигляді оформите свої бажання. Водолій. Ви вмієте брати на себе відповідальність за атмосферу у робочому колективі. Може з'явитися відмінна можливість, якою варто скористатися без коливань. Зараз не час думати, що удача приходить до тих, хто її чекає. Ситуацією керують сміливість і впевненість у собі. Інші люди підуть за вами у більшості проєктів, тільки переконайтесь, що нові справи розраховані на швидке завершення. Риби. Сьогодні вас наздожене неймовірне розумове натхнення, яке може привести до безлічі нових ідей. Якщо ви направите цю енергію на вірний шлях, то зможете помітно вплинути на ситуацію. Таким був астрологічний гороскоп. Але пам'ятайте, що саме ви, а не зірки, архітектори власної долі.